Привіт, мої любі, з вами я, Світлана Попова, і наші подорожі по ваших заявках продовжуються. Сьогодні я відвідую єдиний у Сєвєродонецьку музей етнографії, який має назву «Світлиці». Він знаходиться у центрі дитячої та юнацької творчості. Поруч зі мною завідувачка цього музею пані Любов Дементьєва. Вітаю вас! Доброго дня! Ми вирішили розпочинати нашу екскурсію із святого місця для вашого музею етнографії «Світлиця» з Українки, так? Не тільки українка, але й старовинні рушники, яким понад 100 років і більше, і 200 років. А як вони з'явилися в музеї? І ще хто раз? Приніс? Хто приніс? Ви знаєте, наші сєвєродончани настільки хотіли, щоб ми показали істоки наших корінь, що коли хто приходить, обов'язково що-небудь приносить. А, як я некрасиво зробила, я сьогодні без подарунка. Але я вам обіцяю щось тоді передати до вашого музею. То, що ви до нас завітували, прийшли, це вже для нас подарунок. Скільки загалом рушників стародавніх є в музеї? Саме старовинні – це оце три рушники. Я навіть боюсь їх прати. Їм 100 років? Ні, більше. І покоця, красний угол. Який це був у кожній українській хаті. Обов'язково. І прикрашений нашими рушниками. Це ткацькі рушники? Ні, ткацькі ось ткацькі, рушники. Це вже ручні. А це вже панянка самішна. Ручні – це ось ці рушники, рубаха, якій 180 років. Ого! Да, яка ручна робота, її зробили з льна, її вишили. Це теж наша святиня. Слухайте, як мода повертається? Зараз дівчата такі носять. А це 180 років тому було назад. Ну і вишиванки ми носимо. І не знаємо, що ми на собі носимо. В цій кімнаті ми учимо дітей читати орнаменти старовинні українські. І діти, які приходять, вони вже знають, що треба вишивати. На який рушник і на який праздник, куди. Що на красний угол, що на весілля, що на хліб-сіль. Я не заміжня, що на весілля вишивати? На весілля треба вишивати крин лілію або хміль. Це весільні символи. Бо крин – це джерело життя, це джерело знання і джерело води. Тому у нас на Вкраїні криниці називають крин. Угу. Щоб там завжди ніколи на це не замислювалося. А кринка, в якій держали тільки молоко, бо молоко – це життя для дітини, для дорослих. Зараз ви водите сюди дітей, проводите тут різні позакласні заняття з ними, а знову ж таки по етнографії. І святкуєте тут всі свята. Обов'язково. У нас музей, він живий. Ми проводимо тут всі свята. Ми і відмічаємо Косаєм Калиту, відмічаємо Катерину Санницю, Миколу. Ось скоро будуть покрова, то ми будемо говорити і про покрова, і про казачество, про наше. Та, у нас взагалі 14 жовтня – унікальна дата, а там і День захисника України, і День українського козацтва, і покрова. Ну, фантастична і дата. І на це свято я вчу, я хочу, щоб діти, які проживають у Луганській області, любили, поважали і шанували нашу землю. Бо чому рубежна називається рубежним? Бо це рубеж окраїна Київської Русі. І тут стільки козацьких сіл, а ми не знаємо про це. Мене трошки зацікавило, тут от такі, ну вибачте, не знаю, як правильно назвати, такі віночки з різних рослин. Що то таке? Це обереги? Це не тільки обереги. Коли я була маленькою, у моїй бабусі завжди квіти, рослини, лікарські були у хаті. Це було у кожній хаті. Ви подивіться, це квіти, які зібрали біля Айдару нашого. Далеченько від Сєвєродонецька. Наша Луганська область. Це лікарські рослини. Зараз мало хто знає, які квіти, від чого роблять. Ще до музею можна прийти, і ви тут навчите, як бути травицею. А як же? У нас є зустріч, на якій ми знайомимося з дітьми, коли любисток, коли звіробой, коли клевер, коли шалфей. Від чого ці квіти? А хто вам передавав ці знання?
пані Любова. Ви знаєте, коли я була маленькою, я їздила до бабусі, то з дитинства все впитала. І я дуже хочу, щоб все, що є у мене, знали наші діти. Ой, знали наші прекрасно. Діти. Ви знаєте, кожна зустріч фундаментом, основою зустрічі будити душу дитини. Хочеться, щоб душі наших дітей були живими. Давайте крокувати далі. Мені дуже давайте, подобається давайте, ваш настрій. Давайте. А все я обмежується однією кімнатою? Ні. Ось, тут же українська хата така типова. Ну, а ви подивіться, яка вона красива. Бо діти повинні бачити красоту. Коли вони бачать красоту, вони красиво мислять. Ми повинні навчити дітей мислити, думати. Піч. Якщо піч розмальована, то в хаті є дівчина, яка може виходити заміж, вона готова. А це калита, яку ми кусаємо 14-13 грудня, коли народжується сонечко. І у нас є такий праздник, приходьте, будемо раді. А це чогунок. Чогунок. Я кажу дітям, намалюйте сердечко. І зріжте зверху і знизу. Що залишається? Залишається чугунок. Чугун. Він з чугуна. Дійсно так. Да. Чугунок. Оп. Коли дівчина виходила заміж, вона йшла жити до хати чоловіка. А там її його батько, мати, брати, сестри. І ось матуся, дівчина, да, матуся брала чугунок, клала вугілля, яке живе, яке дише, повний накладувала чугунок всередину серця, йшла до хати, де буде жити її донечка, і залишала в печі вогнище, світ, тепло, любов родної печі. Дівчина дивилася на вогонь, згадувала домівку, свій рід, свою родину, сім'ю. Так от цей чугунок середина серця з вогнищем рідної печі називається світоч. Отак, хто ж світоч, знав? Хто ж знав? Світоч, да, бачите? Світоч. А ось у нас старовинні глечики. Ні, це кринка. Це та сама кринка. Кринка, в якій держали тільки молоко. Що я не чула, що це ваза, що це глечик, що це стакан. Ні. Сюди не можна було наливати ні квас, ні воду, ні лише молоко. Тільки молоко. А ми ж звикли до того, хто навчався там в художній школі, всі знають, що на першому занятті ставили той глечик, казали малюйте. Ні. І тому але глечик завжди. Дивіться, наші пращури дуже шанували вогонь. Дуже. І досі, коли ми приходимо до храмів, ми зажигаємо вогнище, свічки. Були дрова сухі, гарні, щоб було що вогню їсти. І стояв глечик з водою, щоб йому що було пити. На вогонь не можна було пливати, його не можна було заливати аби з чим, бо вогонь – це самий молодший син Бога. Ось у нас мисник. Мисник. Ага. Мисник, тобто це для мисок. Так. Декілька поличок збиті. Шафа для мисок. Ну, так. Да. І ви знаєте, жінки нашого міста вишили дуже багато рушників і подарували. Ось вам, будь ласка, хліб-сіль. На зустріч гостей. А як же? Всі рушники вишиті з любов'ю, а це наш… Крокуємо хатою до їдальні. Да. А це наш стіл, наша Україна завжди була хлібосольною. Да? Багатою. Завжди рада була гостям. І наша світлиця завжди, наш музей раді кожному, хто приходить до нього. Ваша світлиця, вона така, вона одразу складається враження дуже багатої хати. А як же? Бо це душа нашого народу. Ви знаєте, коли я була маленькою і читала казки, я не могла розуміти, на чому літала Баба Яга. І коли нам подарували оцю ступу, нарешті, а люди були не такі, як ми, а нижчі,
І я зрозуміла, ось на такій ступі літала. Вона дубова. Та сама баба з казок, яка робила дуже погані речі. Цікаво, чи знають сучасні діти, що таке ступа? Треба поцікавитися. Ті, котрі приходять сюди, вони знають. А ще, ви знаєте, у нас є святая святих. Це псалтир. Нам його подарував отець Георгій, він часто приходив на зустрічі з дітьми до нас, і йому нравився наш музей. Він приніс і сказав: більше 200 років. Та ви що? Да. Це старослов'янська мова, це молитва слов, псалтир. Старослов'янською можна нам прочитати, лише деякі слова можуть бути. Діти розуміють, їм цікаво, вони читають і розуміють. Те, що кидається в око. Да. Неперевершений годинник. Годинник із закоханих пар. Цікаво життя, від народження до трізни. І змінюється кулі. Змінюється. Да. Ми такі малі, дорослі, і так підлітки. І пішло. Дівчата виходять. Дивіться, і вінки, і хусточки, і колір становиться спокійніший. Боже, все життя в одному колі. Да. Да. Які ж ми красиві українці на всіх етапах свого життя. Да, бо наші пращури вважали, що самим сильним оберігом була красота. І вони прикрашали своє життя. Подивіться, які платки. Чому жінки носили хустки, платки? Земля, 4 пори року, 4 світ, времені, чотири частини світу. Частини світу, да. Жінка, вона мати-земля, всього по 4. Ось, які гарні, які красиві платки. І кожна хустинка на кожну пору року. Не тільки, бо, ви знаєте, вони різні, орнаменти. Ну, краще треба більше. Ну, ми ж такі жінки, які 4, а як же? І якщо хочеш показати, яка ти красива, то вдягай декілька і на плечі, і на голову. Все одразу. Все, що в мене є, все одразу надягай. А ви знаєте, я інколи кажу дітям, пральна машина за носі, подивіться. Так. Ви знаєте, наші сусіди з міста Лисичанськ подарували нам коромисло. Коли ми його відмили, ми побачили візерунок, красота була крізь. Куди не подивишся. Як же ми обожнюємо красу. Да. І це наші сусіди нам подарували. Фантастично. Як бачите, красота була крізь. Коромисло красиве, платки красиві. Піч розписана, глечики з візерунками, рушники вишиті. Тарілі, ви подивіться, які тарілі. Недарма, ви знаєте, кажуть, що українські жінки, вони найкрасивіші у світі. Це зрозуміло чому. Бо навіть чоловіки здавна робили все, аби ми були найкрасивішими. І нас оточувала лише краса. Я скажу вам більше. Кожен король, граф, князь Європи хотів взяти українку за дружину, да. Бо вони казали, що замість очей у них зорі. Наші жінки, які були причудові часи, та й зараз нічого. Ми і зараз наші жінки дуже красиві. Так, але зараз все те, що ми побачили сьогодні в музеї етнографії, Центру дитячої та юнацької творчості, треба це все ще більше, як на мене, примножувати. І як ви це робите, продовжуєте це робити, розповідати про це дітям, щоб вони про це все знали, не казали на коромисло лук. Дякую вам. Дякую, що привітали до нас. Любов Дементьєва з нами сьогодні спілкувалася, завідувачка цього музею, а ми з вами рухаємося далі і побачимося вже під час наступної подорожі в наступному випуску.